перший день лютого синоптики прогнозували ускладнення погодних умов на більшості території України. Зачепила негода й Дніпропетровщину. Дощ з мокрим снігом, ожеледицю та налипання мокрого снігу фіксували практично на всій території. На розчистку автошляхів виїхала спецтехніка. Як працювали, більш детально розкаже заступник начальника обласної служби автомобільних доріг Олександр Коломійцев. Вітаю вас у студії відкритого. Доброго дня. Розкажіть про ситуацію в області та скільки кілометрів доріг вже розчистили і планують. Зараз у нас ситуація в області не критична, тобто ми не допустили колапсу щодо обмеження руху по дорогам Дніпропетровської області. На зараз у нас вже розчищено 850 кілометрів доріг, застосовано 629 тонн противожеледними засобами оброблено. І у нас не було звернень таких критичних щодо плохого стану доріг. Попереджаємо, що у разі погіршення погодних умов, щоб водії не виїжджали на дороги і ураховувала, що прибиральній техніці потрібен і час, і місце для того, щоб вони зробили свою справу і розчистили дорогу. Скажіть, будь ласка, скільки посипкового матеріалу використовували? Зараз вже використано 629 тонн матеріалу. Скільки техніки зараз працює на автошляхах і яка саме? Це прибиральна техніка, по-перше, техніка, яка проводить розбрасування противожеледних засобів. Це порядка 70 одиниць техніки. У нас готово більше 200 одиниць. Якщо потрібно буде ще додатково забезпечити оперативний виїзд техніки, то ми це зробимо заздалегідь. Де цього разу були найбільш проблемні ділянки, розкажіть? Це, по-перше, Новомосковський напрямок, Петриківський напрямок, Кринчанський, Дніпропетровський напрямок. Але ж я попереджаю, що у нас не було колапсу, тобто ми все зробили заздалегідь, бачили, що йде погіршення погодних умов, і було попередньо оброблено, дороги були попередньо оброблено противожеледними засобами. Чи всі дороги зараз проїзні, можливо, деякі ділянки варто об'їжджати? Ні, у нас зараз немає обмежень щодо руху. Попереджаю, що якщо є якесь погіршення погодних умов, звертайте на це увагу. У нас цілодобово працює диспетчерська служба, яка приймає приймає від населення заяви щодо погіршення стану доріг. І ще додатково у нас є такий засіб, як Вейв, тобто ви можете в режимі онлайн сфотографувати неякісну дорогу, і це буде в веб-приложенні, буде це в додатку, ми побачимо погіршення стану дороги цій. Дякуємо, що завітали. У студії відкритого був заступник начальника служби автомобільних доріг у Дніпропетровській області Олександр Коломійцев. Говорили про розчистку снігу на дорогах регіону.